Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Україна знову б'є рекорди. За попередню добу на COVID-19 занедужали 7517 людей. Запаслися масками, санітайзерами та дезінфекторами. На дільницях Дніпра створили всі умови для безпечного голосування. Готові поділитися масками із виборцями. Плюс дві. У Дніпрі завершують роботи з благоустрою нових зупинок на двох житлових масивах. За два останні місяці в місті побудували 21 новий зупиночний комплекс. Тріумфаторам подяки та грошові премії. У Дніпрі привітали спортсменів, які стали переможцями і призерами чемпіонату України із дзюдо. Їм війна не зламала крила. У будинку мистецтв відкрилася виставка до річниці визволення Дніпра. В експозиції 24 картини двох живописців, які звільняли наше місто. І тепер про це та інше більш детально. За останню добу на Дніпропетровщині підтвердили 312 випадків COVID-19. Найбільше захворілих у Дніпрі, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Також недугу діагностували у мешканців Кам'янського, Першотравенська, Синельникового, Новомосковська, Павлограда, Нікополя, Кривого Рогу, а ще у жителів 12 сільських районів. А в Україні за попередню добу рекордні 7517 нових хворих, понад 1000 ошпиталили. 121 людина через коронавірус померла, про це повідомили в МОЗ. В Україні поновили карантинні зони, все через погіршення ситуації з поширенням COVID-19. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки. Нове зонування почне діяти з 26 жовтня і буде дійсним протягом 2 тижнів. У червоній карантинній зоні 10 обласних центрів – Івано-Франківськ, Миколаїв, Полтава, Рівне, Суми, Тернопіль, Харків, Хмельницький, Чернівці, Чернігів. У помаранчевій зоні 11 міст. У жовті зараз тільки Кропивницький, Дніпропетровщина та Дніпро поки залишаються у помаранчевій зоні. В ній забороняється робота хостелів, турбас, розважальних закладів і ресторанів у нічний час. В цілому по країні до базового зеленого рівня епідемічної небезпеки віднесено 27 адміністративних одиниць. А 590 повинні впровадити або продовжувати реалізовувати додаткові дії для захисту населення своїх громад. Для порівняння, тиждень тому ми мали 54 адміністративних одиниці з зеленим рівнем епідемічної небезпеки. А місяць тому 245. Це говорить про дійсно таке різке зростання по території всієї країни захворюваності на COVID-19. Дистанційне або змішане. Учні 5-11 класів перейдуть на змішане або онлайн-навчання, залежно від епідемічного рівня території. Учні початкової школи після канікул продовжать відвідувати заклади освіти. Про це повідомив виконуючий обов'язки міністра освіти і науки Сергій Шкарлет. Посадовець наголосив, повернення до звичного життя відбудеться за умови неухильного дотримання карантинних рекомендацій МОЗ. Ми розраховуємо на найкращі сценарії, але продовжуємо готуватися до різних викликів, зазначив Сергій Шкарлет. Плюс дві. У Дніпрі завершують роботи з благоустрою нових зупинок на житлових масивах Парус-1 та Лівобережний 3. Тут все для комфорту та безпеки мешканців. Навіси та місця для сидіння, антипаркувальні стовпчики, тактильна плитка. Нові комплекси для посадки та висадки пасажирів бачила і знімальна група відкритого. Тетяна Євстратова мешкає на житловому масиві Парус 15 років. Каже, громадським транспортом користується рідко, тому оновлення зупиночного комплексу стало для неї несподіванкою. Сьогодні була приємно удивлена, вийдя сюди, на це місце, яке звичайно було неухожене, були тут якісь ларьки, мафи. Сьогодні тут благоустроєна остановка, і я бачу, що дійсно місто переображається.
А Олександр Довмат мешкає на проспекті Миру. Згадує, раніше на місці зупинки був лише пустир, бо споруду, віддалено схожу на комплекс посадки та висадки пасажирів, демонтували дуже давно. А нічого нового не збудували. Тому нинішнім перетворенням дуже радіє. Дощ спрятатися, я ж кажу, що посидіти, прийшов, ти ждеш автобус, ти можеш просісти, це теж добре. Ці зупинки на двох житлових масивах встановили на численні звернення місцевих жителів, кажуть в міськраді. Зупинки всі типові, але адаптовані до місцевості. Тут є навіси, місця для сидіння, антипаркувальні стовпчики і тактильна плитка для слабозорих. До этого здесь не было навеса, здесь не было посадочной платформы, которая сейчас на 20 сантиметров поднята согласно нормам. В принципе, не было никакого благоустройства. Не могли нормально подъезжать тролейбусы и, ну, естественно, не было ни навесов, ни тактильной плитки, ни столбиков, которые могли бы защищать. За останні два місяці у Дніпрі коштом міського бюджету встановили 21 зупинку. Загалом за рік в різних районах встановили 58 нових зупиничних комплексів. До кінця року ми плануємо ще 6 остановок. 2 остановки будуть виконані за бюджетні кошти і 6 остановок будуть привлечені інвестори. В профільному департаменті кажуть, зараз інспектують нові зупинки, аби підрядники виправили дрібні недоліки. Олександра Фільда, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському продовжують розбудовувати молодіжний простір. На лівобережжі активна молодь висадила кілька десятків горубин і створила у сквері нову зелену алею. А поряд дорослі завершують роботи по облаштуванню ще одного молодіжного хабу. Він розміститься у кіноконцертному залі «Мир». У супроводі живої музики юнаки та дівчата завзято пораються біля молодих саджанців. Півсотні скандинавських горобин тепер прикрашатимуть нову молодіжну алею у сквері на лівобережжі Кам'янського. Ми прийшли, садимо дерев'я, дуже підтримуємо наш город в цьому плані. Дуже раді, що нас позвали і що ми в цьому участвуємо. Наші учні з 24-ї школи долучилися до цього заходу. Нам дуже сподобалось. Діти, вам сподобалось? Так. Да. Ось ми з задоволенням. Все заради нашого міста, для нашого майбутнього. Роботи у сквері ініціювали хлопці та дівчата з Центру молодіжних ініціатив Кам'янського. До висадки дерев долучився і очільник міста. А після цього перевірив, як ідуть ремонтні роботи у кінотеатрі «Мир», де невдовзі з'явиться новий молодіжний хаб. Вільний просвітницький простір, на базі якого молодь Кам'янського цікаво та з користю проводитиме час. Три місяці назад ми відкрили наш перший хаб в центрі міста, і ми побачили, що це насправді дуже ефективний інструмент роботи з молоддю, і це відчула не тільки міська молодь, наші молоді люди, але й також це на високому рівні оцінили і в нашому області, і дуже багато тепер подяк, і стало дуже легко проводити заходи, дуже багато подяк ми отримуємо з інших міст. Приблизно через дві тижні відкриємо хаб для молоді, які живуть на лівому берегу. Ми недавно открыли хаб в Заводском районе на базе Заводской райгосадміністрації. Хотим открыть такой же хаб здесь на левом берегу. Еще один хаб мы откроем в Южном районе. За кілька місяців роботи першого молодіжного хабу тут вже реалізували кілька проєктів, а також провели чимало тренінгів, майстер-класів та івентів для активної молоді міста. Дар'я Пшенична, Рада Кімова, Максима Лещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Безпечне голосування. Усі 425 виборчих дільниць, що працюватимуть у Дніпрі 25 жовтня, будуть забезпечені засобами індивідуального захисту, антисептиками та безконтактними термометрами, запевняють у міськраді Дніпра. А виборці, які завітають на дільницю без маски, зможуть її отримати. Наскільки виборчкоми готові до голосування? Більше у наступному матеріалі. До голосування залишилося кілька днів, і підготовка виборчих дільниць Дніпра у розпалі. Цього року там врахували усі протиепідемічні вимоги, де є можливість навіть розмежували потік виборців, а на вході розмістили позначки для дотримання дистанції. Зараз ми знаходимося з вами біля входу на виборчу дільницю, і поруч, якщо ви можете побачити, є вихід. І всі виборці, які будуть заходити до цього приміщення, вони не будуть між собою контактувати. А ось всередині виборчих дільниць майже скрізь вже встановили кабінки для голосування. Цьогоріч вони окремі для здорових виборців та тих, чий стан здоров'я при скринінгу викликатиме питання. Ці відокремлені кабінки, вони... На відміну від тих, що встановлені поруч, вони будуть використовуватись для людей, яких буде підвищена температура або ознаки ГРВІ.
Окрім цього, усі виборчі дільниці Дніпра вже забезпечені масками та антисептиками. Представники виборчих комісій демонструють літри дезінфікуючих засобів та тисячі захисних масок. Останніми, кажуть, навіть готові поділитися з виборцями, які з якихось причин їх не матимуть. 700 масок, 18 санітайзерів по 300 мл та 4 великих по літру. Виборцям радять прихопити з собою і власну ручку. Утім, якщо такої не буде, знайти її можна буде, як завжди, у кабінках для голосування. От до виборчої дільниці заходитиме обмежена кількість людей. Ось червона-жовта стрічка, через кожен півтора метра будемо відзначати. До столу не більше 3 чоловік прийдеться допускати. Будемо з двох з Михайловичем стояти на скринінгу, запускати людей персонально. На дільницях розповідають, дверні ручки, столи та інші поверхні, а також приміщення оброблятимуть кожні 2 години. Загалом у Дніпрі 25 жовтня працюватимуть 425 виборчих дільниць. І для того, щоб усі городяни змогли проголосувати безпечно, там вже є усе необхідне, запевняють у міськраді. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Щитки та обов'язкова обробка рук. Члени комісії, які забезпечують голосування, мають бути в масках, рукавичках і захисному щитку, кажуть у МОЗ. Засоби захисту повинні мати усі причетні до виборчого процесу. У разі виявлення випадку COVID-19 в одного із членів виборчкому, всі інші представники комісії можуть продовжувати виконувати свої функції при відсутності симптомів респіраторних захворювань. У разі контакту з хворим без засобів індивідуального захисту члени комісії направляються на самоізоляцію. У ніч проти суботи в Україні настане день тиші перед місцевими виборами, що відбудуться 25 жовтня. За законом, передвиборча агітація завершується в 24-й годині п'ятниці, напередодні дня голосування. Заборона агітації у день тиші не поширюється на інформацію щодо виборів, заклики взяти в них участь чи роз'яснення законодавчих норм і порядку голосування. Нагадаємо, у неділю українці вперше вибиратимуть депутатів до рад усіх рівнів – від громад, депутатів сільських, селищних, міських рад, а також сільських, селищних, міських голів. Перші вибори пройдуть в 119 райрадах. Є ж команди, є агітатори, які розміщували цю рекламу. Хай сьогодні трошечки попрацюють на те, щоб вичистити наші міста, села від агітації, оскільки вже з нуля годин це буде порушення, і за це буде не тільки поліція слідкувати, а перш за все ваші конкуренти. Майже 200 пневмоній, підозри на онкозахворювання та численні патології легень – це результати місячника здоров'я, що пройшов на Дніпропетровщині. Фахівці на пересувному флюорографі подорожували різними містами і проводили огляд місцевих жителів. Мета – виявити пневмонію, туберкульоз, онкохвороби, захворювання органів черевної порожнини. Цього жовтня лабораторія на колесах працювала в Синельниківському, Верхньодніпровському, Новомосковському районах, Жовтих Водах та Дніпрі. За 3 тижні обстежили понад 1600 осіб. У дніпрян виявили більше ніж 300 патологій. В легенях 181 пневмонію та 19 підозр на онко. Треба здати рентген, тому що флюорографію. То, що це треба держати на контролі. І треба, щоб завжди ми знали, що йде, і не запускати це діло. На жаль, під час епідемії COVID-19 люди бояться ходити до лікарні, коли в них десь щось погане самопочуття. Але вони можуть сюди прийти до нас і все це перевірити. Без черг і безкоштовно у лікарні імені Мечникова провели профілактичний огляд літніх дніпрян, дітей та учасників Другої світової війни. На прийом до лікарів приїхали 19 пенсіонерів Соборного району. Кожному у медзакладі дали супроводжуючу особу і провели по кабінетах медиків. Зокрема, пенсіонери пройшли обстеження у невропатолога, кардіолога, гастроентеролога, хірурга. Також їм зробили ультразвукове дослідження, електрокардіограму та перевірили вени. В лікарні, кажуть, такі огляди проводять регулярно. Тих, кому за 90 і хто не в змозі самостійно прийти до лікарів, відвідують вдома. Ну, пацієнти сьогоднішньої категорії – це возрастні пацієнти. От, вони мають цілий букет
хронических кардиологических болезней. Это гипертоническая болезнь сердца, ишемическая болезнь сердца, и в анамнезе у них и инфаркты, и инсульты. Поэтому жалобы у них самые разнообразные. Нагороди переможцям. У Дніпрі нагородили спортсменів, які стали переможцями і призерами чемпіонату України із дзюдо. Грошові нагороди їм вручив президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Національна першість пройшла тиждень тому у Запоріжжі. Там збірна області вперше за багато років здобула перемогу в командному заліку дорослого чемпіонату. Спортсмени привезли 4 золоті, 4 срібні і 5 бронзових нагород. Із героями турніру поспілкувався і наш журналіст. Прийшла, побачила, перемогла. Саме так стають чемпіонами. Нещодавня юніорка, 22-річна Катерина Перих із Дніпра, вперше піднялася на вищу сходинку п'єдестала пошани дорослого чемпіонату України. У фінальному поєдинку дніпровська дзюдоїстка здобула дострокову перемогу у ваговій категорії до 48 кілограмів. Дівчина зізнається, 9 місяців тому стала мамою, тому ця перемога для неї подвійна радість. В фіналі я виграла, спочатку бросила на Вазарі і після цього зробила болевою. Тобто чиста перемога. До цього я виграла чемпіонати України до 17, до 18, до 21 і до 23. А чемпіонат України серед дорослих виграла перший раз, тому це дуже важливо для мене. А ось для досвідченого Геворга Хачатряна це вже 5-та золота медаль чемпіонату України. Цього разу 29-річний спортсмен у фіналі нової для себе вагової категорії до 73 кілограмів у важкій боротьбі переміг свого одноклубника Олександра Кошляка. Самі соревнования в цілому добре пішли. Є чуть, звісно, недоработки, тому вже будемо розглядати, працювати над ними, а так в цілому результатом доволен. В фіналі боролся з Олександром Кошляком. Ну, не знаю, такого нічого не було, просто поймав один раз на його движення за счет його ошибки. Ну і один раз сам провів атаку. Загалом на змаганнях у Запоріжжі дзюдоїсти Дніпропетровщини завоювали 13 нагород – 4 золоті, 4 срібні і 5 бронзових. А в загальнокомандному заліку наші спортсмени випередили команди Києва та Запоріжжя і посіли перше місце. Тренери кажуть, це успіх, розділений на всіх. Командна робота. У нас як єдиноборство, але без командної роботи не було б такого результату. У нас були, скажу так, процентні соотношення 50 на 50. Або ми станемо першими, або стали вторими в зачетній команді. Ну, нам повезло, ми стали першими. Вже вдома героїв національної першості особисто привітав новоспечений президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Він подякував спортсменам за перемогу і вручив грошові премії. Ми дуже довольні і горди за своїх спортсменів. Ребята молодці, виложились на все 100. Це дуже класний результат. Ребята потрудились на славу. І сьогодні ми їх наградили. Область, Федерація обласна, в моєму лице вручила спортсмена преміальну. Дзюдоїсти зізнаються, таке визнання – гарний стимул до нових перемог. Це дополнительна мотивація. Завжди приємно, коли твій тяжкий труд бачать, оцінюють. Це завжди дає стимул двигатися далі, показувати ще більше результатів. Наразі дніпровські дзюдоїсти перебувають у гарній спортивній формі і готуються до наступних стартів. Вже на початку листопада 8 з них поїдуть до Хорватії на чемпіонат Європи серед юніорів та молоді. А дорослі спортсмени з 19 по 21 листопада захищатимуть честь країни на Європейському форумі в Чехії. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На годину назад, 25 жовтня, у день виборів, українці переведуть стрілки годинника на зимовий час. Це означає, що знов доведеться пристосовуватися до нового ритму життя та миритися з ранніми сутінками. Як підготуватися до зимового часу, знає наша Вікторія Вахрушина. Поліна щоразу чекає переведення годинника з неприємним відчуттям. Каже, налаштуватися на новий час важкувато, тому настроює свій організм завчасно. Допомагають, звісно, мої особисті методи, такі як вітаміни, питання і графік. Іменно нормальний графік, тому що організм у мене як часи, і я не сприймаю перехід часу.
Перевід годинника – це не такий уже й стресовий фактор, запевняють лікарі. Та щоб його пережити легше, треба завчасно лягати спати, приймати вітаміни та звести до мінімуму нервування. На самом деле, вот этот перевод всего лишь на всю час – это не такой большой стрессовый фактор для состояния организма, чтобы он вызвал какие-то серьезные расстройства в физиологических параметрах или в состоянии здоровья. А от психологи наголошують, вся проблема в тому, що людина не розуміє потреби свого організму. Через це і страждає від переводу годинника. Тому радять більше гуляти на свіжому повітрі та включити до раціону більше корисних продуктів. Во время подготовки к стрессу лучше организм, например, очистить. Очистительная процедура – это когда нет, много воды человек пьет, нету каких-то излишних, избыточных перееданий. Диета в этот момент очень хорошо сработает. Ну, диета, здоровая диета имеется в виду, да, то есть когда мы меньше потребляем какой-то тяжелой пищи и больше в этот период употребляем легкой, такой полезной пищи для организма. Стрілку годинника ми переведемо на годину назад вже цієї неділі. Так склалося, що цьогоріч ця процедура припадає на день місцевих виборів. Тож не проспіть свій шанс зробити правильний вибір. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Їм війна не зламала крила – це назва традиційної виставки картин у Дніпровському будинку мистецтв. Вона проходить щорічно напередодні Дня звільнення Дніпра від нацистів. Таким чином вшановують пам'ять місцевих художників, які визволяли місто. Загалом їх 12. Вони творили всередині та наприкінці минулого століття. Щороку виставляють творчі роботи двох митців. Цьогоріч в експозиції картини Віктора Матюшенка та Володимира Жугана. Усього 24 картини. Усе – пейзажна лірика. Виставка працюватиме впродовж 3 тижнів. Вхід вільний, але з дотриманням карантинних обмежень. Здається, коли ми дивимося на ці роботи, вони схожі. Схожі тим, що обидва художники передають любов до рідного міста, до рідного місця, до рідної України, до природи. Їхні душі не зачерствіли на війні, і вони змогли нам передати оцю красу через скільки років, їх уже обох немає в живих, вони обидва наші земляки. Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалих вихідних. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!